Це приміщення колишнього механічного заводу, що у Хмельницькому мікрорайоні Гричани. Сьогодні тут триває ремонт. На базі заводу відкриють нове підприємство. Перший цех відкриють тут наприкінці 2018 року. Станеться це через 2 місяці. Працюватимуть тут 30 людей. Загалом планують працевлаштувати 500 робітників. Перших 30 працівників вже працевлаштовані і почалось навчання. Вони зараз проходять навчання в місті Тернополі на нашому основному заводі. І разом з обладнанням, яке зараз вже встановлено в Тернополі, і буде перевозитись сюди. До кінця року ми плануємо набрати до 500 працівників. Надалі ми робимо паузу, вони навчаються, ми входимо в процес виробництва, налагоджуємо всі процеси. Якщо компанія збільшить потужності, у Хмельницькому кількість робочих місць зросте до 2,5 тисяч. Перший такий серйозний рівень, коли ми говоримо про європейське підприємство в кілька тисяч робочих місць. Місто від того отримує сучасне європейське підприємство, місто від того отримує, звичайно ж, податки. Да, це і податок на доходи фізичних осіб, 60% якого піде до міського бюджету. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.